Український омбудсмен Людмила Денісова о 14-й годині має зустрітися із послами ЄС. Говоритимуть про порушення Москвою домовленостей щодо допуску добранців незаконно ув'язнених у російських тюрмах. Нагадаю, вже двічі президенти України та РФ у телефонній розмові домовлялися про відвідини омбудсменами українських та російських політв'язнів в обох країнах. Однак відтоді Денісову не пустили до жодного із заручників.